Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Цієї ночі диверсійні дії проходили поблизу Новоросійська. Під роздачу потрапив аеродром Кримська, який знаходиться між Новоросійськом та Краснодаром. Як пишуть ознайомлені джерела, бавовна пролунала у вишках диспетчера та ремонтних ангарах аеродрому. Спалахнула пожежа, також горіло авіатопливо. Аеродром оточили в 10 кілометровій зоні. Оголосили план перехоплення, аби впіймати диверсантів більше подробиць згодом. Що ж, як ми вже повідомляли у попередніх роликах, у Росії є певні рубежі та об'єкти, які країна-агресорка більш-менш. Закриває своєю ППО, проте вона не здатна закрити об'єкти навіть на такому рівні, як Україна. Про це розповів військовий експерт, полковник запасу військовий льотчик, інструктор Роман Світан під час чату на Головреді. Він зазначає, що 100% захисту не має жоден об'єкт у цьому світі, адже завжди знайдеться хоч якийсь спосіб його обійти. Не, бо можна закрити десь на 90-95%. але на 100% точно не вийде. А в Росії ситуація з таким захистом ще гірша. Росія не може закрити свої об'єкти навіть на такому рівні, як ми вже закрили Україну. Іну вона не може закрити свою територію зовсім інакше. Вся Росія близько тисячі років повинна працювати тільки на зенітно-ракетні комплекси, зазначає військовий експерт. У РФ є низка рубежів та об'єктів, які росіяни захищають першочергово. Так, вони спершу прикриватимуть бункер Путіна, урядовий квартал, оборонні заводи чи місця зберігання ядерної зброї. Проте, до прикладу, Кримський міст до окупованого півострова точно не буде одним із перших об'єктів у цьому списку, а швидше серед останніх, зазначає світан. Крім цього, такий об'єкт технічно неможливо прикрити по усій його довжині. Теж стосується й військових аеродромів. Вони також не прикриті ешелонованою системою оборони. Там може стояти пара комплексів, не більше того, а таку систему завжди можна пробити або обійти, знаючи, з якого боку комплекси стоять. Для цього повинна бути проведена певна розвідка, а далі здійснення самої атаки. Це ми бачили і на Кримському мосту, і під час вибухів на військових аеродромах, зазначає військовий експерт. Нагадаємо, речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат прокоментував вибухи на авіабазах в Росії. За його словами, Бавовна на ВРФ показує, що війна тепер стосується кожного росіянина, і тепер не зрозуміло, чи можуть вони бути в безпеці навіть у своїх тилових регіонах. Про це він заявив в ефірі телемарафону. Військовий експерт Роман Світан зазначав, що після вибухів на російських авіабазах в Енгельсі, Дягілів та Курську у Кремлі зрозуміли, що їхня система захисту на таких об'єктах була пробита, проте ВРФ навряд чи відреагують на це перекиданням літаків в інші місця. Таке перекидання буде неефективним, адже на реалізацію завдання доведеться витратити кілька років. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.